Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблагана смерть забрала ще одне молоде життя смілянина – Доброштана Дмитра Миколайовича. Сумно від того, що білими лебенями в небесах вилітають найкращі. Світ української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Дмитро Миколайович служив солдатом, стрільцем відділення 3-го патрульного взводу, патрульної 3-ї роти, 3-го патрульного батальйону військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання щодо агресії Російської Федерації у місті Маріуполь загинув 27 березня 2022 року від множинних осколкових поранень тіла, ушкодження наслідок бойових дій. Найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми землю прикривають. Судним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Дмитра Миколайовича Доброштана. Дорога родина, шановні сміляни, побратими, друзі. Черговий раз ми зібрались тут, щоб віддати та провести в останній путь нашого героя. Дмитро Миколайович був дійсно гарним сином. Він був гарним побратимом, він був гарним другом та товаришем. Але для кожного із нас він залишиться героєм. Для кожного з нас він має стати прикладом. Прикладом того, як боронити незалежність та суверенітет нашої країни. Він один із перших пішов на цю війну. Він не згадив присяги. Він до останнього дня був своїми побратимами. Він є дійсно приклад. Шановна родина, шановні сміляни, сьогодні ми вкотре збиралися сумної нагоди, щоб дати слова глибокої шани і поваги смілянину, нашому герою, молодій людині, якій ще жити та творити, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів, щоб підібрати для втіхи рідним, близьким, покійного. Рівні міського голови всієї смілянської громади висловлюю найщиріші слова співчуття. Герої не вмирають. Слава Україні! Світлий, добрий спомин завжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються військові капелани. Благословен Бог нас завжди нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Святий Боже, святий Боже, святий Боже, помилуй нас, святий Боже, святий. Молимось за упокоєння душі спочилого воїна, новопредставленого Дмитра, і за відпущення йому всякої крові невинної і невинної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За спокій душі спочилого Божого, Христу пам'ятного воїна. Герої Дмитрий, який віддав життя своє за волі соборні держави нашої України, і що простили свою всякі віки його, вольні і невольні. На сьогодні наша молитва несеться до Господа Бога за нашого воїна, за юнака, за Дмитра, за якого ми сьогодні просимо Господа Бога черговий раз, за чергового нашого земляка, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої країни, який
разом сьогодні з Небесним воїнством опікується нашими, тими воїнами, які сьогодні тримають оборону нашої держави. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що тільки з Богом, тільки з вірою в Бога ми здолаємо цього сучасного Голіафа, прикладаючи багато зусиль. І, на жаль, багато жертв приноситься на вітар нашої перемоги. Серед них також і такі молоді хлопці, як Дмитро. Прийдіть, останнє цілування, віддаймо браття спочилому, дякуючи Богові, бо він відійшов від роду свого і до гробу наближається, не дбаючи вже про суєту та про многострасне тіло. Те нині рідні друзі, ось розлучаємось, щоб упокоїтися йому, Господу, помолимось. Власними руками, завжди в колі друзів. Сьогодні тут однокласники, їхні батьки, сьогодні вчителі, всі прийшли провести його. Тому що він завжди поряд з іншими, в усіх справах, які проводили в школі, в класі. Він патріот, він не сховався в перші дні, в перших рядах. Пам'ять про нього завжди буде в наших серцях, в усіх, хто його знав. Тільки хороше. Хочеться сьогодні підтримати маму і сказати щире спасибі за такого сина. І спасибі, що у нас є такі герої. Слава українським героям-захисникам. А ми вшановуємо пам'ять нашої Діми. Ми будемо завжди пам'ятати Дмитра Доброштана. В мене в пам'яті він залишився тільки в приємних моментах. Я пам'ятаю його підтримку, я пам'ятаю всі такі приємні, теплі моменти. І зараз він почив, і я певен, що, власне, він почив за нас, за нашу державу. Він боровся за своїх рідних. І, власне, те, що потрібно сказати, що герої не вмирають. Цей герой, він не вмер.